Май великої щастя, коли маєш можливість убратися в гори туди, де полонин розказують ті красні казки про чудодійну силу їх трав, де чічки такі уфайтувані, що радують те очі, де воздух такий фрішний і приятний тобі, ге запах у дійстві парного молока. А май важноє, там у тій красоті жиють прості і безкрайно добрі люди. У них така щедра і добра душа, ге красота полонинських гір. Мені повезло зустрітися з такими людьми. Це Анна і Михаїл Рогована, котрі жиють на горі Осой у селі Верхня Руна, що в Румунії. Вони нам повідали про свою судьбу. Маленько поприказуємо та спомнимо тут у вашу молодость, як то ви сестріли. Ми тут сусідів були, я до них не ходив. Ні на Рузо, як се держить звичка, то давня, що йшли колядувати легені до дівка. Та так, я в сусідів ні не ходив до мене, ні ніч. Та й прийшов, та взяв, та й пішла, та й тільки. Я до них не ходив, а так якось так прийшла мого, гадався, іду ще видіти, що буде. Яка вона буде, Марфа, та яка я буду. Файна дівка була. А була файна дівка, 3 роки була наймолода від мене, але одного місяця смета одної днини. 31 октября, і я роджений, та вона. Так коли ми йшли оглашки писати обоє, та священник був у 2 з Ужгорода. Русенько Мішко. Так коли ми записали оглашки, та каже Михайло, котрого згода роджений. Кажу, того й того, 40-го года, 31 октября. А ти, Анно, та яка, 31 октября, каже, але 43-го года. Каже, я їм священник уже по 20 років, але ще такого, каже, не знайшов. Або, каже, молоді обоє були, лише тільки перериває вас тільки гуд роджений, як це зародили. А так, каже, є то одної днини та одного місяця. Так не знайшов діда. Ну, та повічте мені, за щось ти діда полюбили? Не знав вам, що казати. Так як напасть прийшов, лише то мусила міти. Я й що? А й поки ви серце казало уж ні, та може би сте і не пішли, ні? А я був щось має лихівка, та й не пішла була. А й файно се облазав коло мене, була пішла за нього. Був чесний тоді. А він пішла, була була чесний, взяв. Не був бітанга. Ні злодій. Не будь. Як хлопці. А що найбільше любив їсти у дітстві? Що вчинила мама? Бо ж жили ми в панстві. Як могли, так жили. Та не лише воно і ми всі. Давно май тяжко було, як тепер. Тепер що ж жадайся, а давно май тяжко було. І ще мені інтересно, як то ви фраєрувалися, дівували, які то були вечірки? У нас були давно вечірниці, та ходили легені до дівок. Тут в Закарпаттю такий був обичай. А у нас у Руні такий теж був обичай. Легені йшли до дівок, коли А дівка пряла. А дівка пряла, ото було перед Різдва. Нападало, хапало легені, Коли? мусили цілувати дівка легеня. Так було. Хапали Тепер не веретена, такого. хапли веретена, то вже дівка, то чим легінь ударив дівку веретена, мусить дівка поцілувати. А Але тепер не ото ново такого. було. Ото зайшлося і по усім у хату. По 4-5 легінів та дівок. А всі за кожним слідкували? Та так поклали кужелі геть, та аж був якийсь, що мав сопілку, та затягав сопілку, та почали грати. Так? Та Люба поверховенська була. тільки в 4. Люба, а тепер А не ну-ки люба. це нагадаєте собі якусь таку верховенську. А ну. Віночку зелененький, красном тязно села, таю церкву на престолі, там їм тя лишила. Це коли йшли на передвінчання. Ну, та ото. Це вінку, та вже будемо заміняти за білу ширинку. І стрітав легінь дівку, та й маю казати. Це можу я, дівчиночко, до тя людей слати. А ти можеш легінку до ня людей слати. Лиш ми маєш подобчина, трезілічка дати. Та он пошуй молоденький, пішечками. Найшов трезілічка, подобчиночками.
Найшов тразилічка, та й мав їх копати. А як пройшла зазулічка, й мала мукувати. Ей, стойте легінаку, не коплете зіля. Дівчина тя щалувала, дівчина весіля. Ей, лишу тут легін зілічко копати. Мушу я йти тепер дому, правду Ісус знати. Як прийшов додомочку, та став на сторозі, а істинна Іся, правда, дівчина весіля. Праву ручку у сабельку з ножниці убирає, ліву ручку Марусині головку рубає. Ей, єсе цим бороку, ні мені, ні тобі, найся вона погодує з ренької землі. Так. А дружкися це переспівали. А Легіні так, як держав, май такий заспівав, що каже, хотів ємся оженити свою жону мати, капуста са не вродила, і з чим зимувати. Капуста са не вродила, усілка поїла, була дівка за столею та подешевіла. Була дівка за столею, невелика сума, та я собі дівку найду за погарщик рума. Ну, Файно, слухайте, дуже красно. Ага. Ну, а повіжте мені, це були дуже ваші нянько і мамка, так кажете, ні? Це гострі були. Це держали вас так у кулакові, це мало вам мама полюбляли. була блага, няньо був нечесний. Острий, Держав острий, май у острий. хамах. Розумієте, так, як... А Ні. в хамах то що? Ото, В руках. Ні, як би казав, Возди. ото, що Держав. мав дяплово коні. А отум держав. Вожжі. Боже, ото держав, ото май держав, бо був такий. Хоч був острий, але діти не голодували. Ні, що ні. Діти ніде не 10 голодували. мав, Прийде дому та запитається жінку, але чим прийшов і діти всі не ляли голодні. Хоч був нечесний. Але котрий завинув і То достав. достав. Перед ним мав пойти, достав. Та добре учив. ото була Бо та. ні крали, ні билися, ні злої, ніч не було. Було добре. Але, як би казав, старині, давні діти, та са сором'яли старині. А тепер це не суть. Та була люба, мала страха Божого. Та мала страха так, що любов свою, так, що ту заповідь, церковну п'яту заповідь, частує отця й матері кожного старшого, аби жив довго на землі. Та дитина, яка була, це дівчина, це хлопець, частувала і няню, і маму. Аж хотів А ти мати не або частує? приобрів щось. Бо коли частував маму та й няню, та мама тя не залала, а у нас, вам кажу по правді, паніку, так було давно, що не може було, або жона залала дитину. То дуже добре. Каже, що не знаєш, у яку минуту, або у яку хвилину, або у яку секунду ти тоді залаєш, що може бути якась того моменту лиха. Так, би казав, так все стане. Та й те, що не ми прощені на кайдос, а кай йде в роботу, та на коленки бовса помогла, бо заров та й він не мати, та й ти миш мати. Дуже би хотіли Рогована, обоє один народ над другим не панували, а жили в гаразді і честі. Вони прожили тяжке життя, а й бо не стратили віру в людей і Бога, і з церковним словом ідуть по жизни. Може, тому низько вони в свої поважні роки мають силу трудитися на землі, котра їх кормить, дає їм силу бути незалежними. Як думаєте, та молитва що давала нашому русину? Ота молитва давала, як би казав, прохання від Бога. Та ж має щире серце, та все помогли щиро Богу, та тоді Бог тобі услухав молитву, ти жоні, це чоловіково, розумієте? Та доки пішов до священника, аж ж був такий, була мама, вона й була прощена, її тіща. Та коли зараз, хоч була вдовиця вже так, але коли зараз помолила Богу, та ще доки була, доки жив і няню, помолилася Богу, та їй Бог май добре услухав, як у одного священника. Котрий який священник. Але залежало на священника, бо й священник священниково не виравен. Але я так, як я бачив, та було такі нові священники, коли пішов, і тепер є у нас священнику. У монастирях є калугар, монах, суд. Розумієте? Ну, А на але селах лиш Гроші. гроші, лоті. Ага. Ну, лишимо їх, не будемо їх судити, бо то грішно. то гріхота то пустить. їхньої Йо, діло. Ну, кажіть, йо. що далі? А інтересує мене уж щось ти у своїх нянька і мамки взяли і пак привнесли сте в свою сім'ю.
Що не Що що мало, то дали. А Бо то було бідні, а от бідно не було що. Знаєте, що аж мав кавалок хліба, то 10 дітей, кілько могли, тільки дали. А так, аби се змагати, аби се йдати на... ви се трудила? І давно було тяжкі годи. Ішла стариня, та робила. Мій няня за кіло муки ходив та драчував на волохах туди, аби діти воздержав. Так було. Драчував, дерево, так принесе муки, так мама тут хлібець, кулешку. А няню роботами, та тут з усяким та чинилися, що гонили дерева. Та так роблять, та по та 3 місяці йде та робот, Йо. аж хоче, аби А самого по з чим тижню вийде завести. піші, аби не скальцов гроші. Та понесе дому, та от. Тяжкі. Мама шила, хотіла лиза робити, сорочки шила, що могла. Лиза робити, діти воздержати. А повічте мені, будьте добрі, кілька років цим костюмом? Це свій сорочці є щось 40 году, 40 і щось году. Хто вам так красно ушивав білим по білому? Вона сама. А Гаті усе в тещі ще. Його мама вчила Гаті. Мама є Мітьова, Михайлова. Так. Бо вона знала і все чинити. І все вона знала чинити. Так було, що поправив. А ваша сорочка кілька років має? Має кілько мама так умела. Ну, 3 роки 2000 взад років. вона мені все ушила, та все з розмарину чинила. А решту все я вчинила сама, а вона мені повшивала, бо вона так все вчинила Я сорочку. 20 году. Дуже красно. Йо. І розмарину вчинила, та вшивання вона. Або хмали каже обі. Та й вона мала таку сорочку, та й я. Та я на смерть держу, та вона в таку сорочку пішла. А повічте мені, ви жили на одному дарабі, на Я одному тут, на кирті. одному родові. Айно. Воно, Та воно. частувалися? Ми за любов, як вам кажу, як сестри. Ми так, як сестри були. Яка була мама його? Дуже добра. Нам була добра, бо вона не мала з Добра, ним добра, я нічого. не мала ніде Вона не нічого. мала з ним нічого. Бо я Коли вмерла, та написала на цидулку, щоб мене я скупала. Бо я коли доки ми жили, так по приказу ми собі, кажу, Марі, як я умру, ти не маєш убрати та скупати. А вона каже, а ще умру май скоро, ти мене убрати скупати. Ну, гата так остало. Вона вмерла пришвидко, прийшли вночі, та не скорняли, бо 3 там часи. умиття робили люди, прийшли потя, бо мала. Я се не щаяла, бо написала, що Анна Лоповиха би невістка таке обрала. прізвище мала, прізвище. Так, Анна Лоповиха, ми кажуть, так ми борагувану їм. Ну, як кажуть Лоповиха, то знав, що я їм. Ну, та ми її скупали, убрали, Убрали. та ми поклали у копершу. Ми були так, обійні сестри, так, а були держали, як ми обі держали. Та невістка з кімнату. Це на одній уроді ми сиділи. А моя мамка казала, що люди се об'єднують не по крові, а по духу. Навірно, і ви так частувалися. Ми такі були обі, як сестри. Так що ми собі розуміли. І на одному ми городі були, ми не мали що межує чинити, бо есе твоє, есе моє. В одну бо розногоралося, не мали ми що. Премно ти мала, бать премно я взяла. Ми собі дуже розуміли. Була жила і така молода пішла. Михаїл і Анна переживають, що низькі гори наші збурікані, а вода в гірських потоках пахне коломастю, а вершки нашого лісу сухі, як минулось хащі. Душа їх болить і за черствость наших русинських дітей, бо не тоді тепер часи, що були колись, коли цінилася робутність, честь і віра в справедливість і Бога. Чесний няню. Чесний був. Ну, Фамілія чесна. І фамілія була чесна. Теща була найпрощена чесна. Кімната, відчула мама. тяжкі часи. Тяжкі. Як сте тут сприйняли, коли вас розділили? Як нас розділили? Ну, та коли границю поклали тут. Границю поклали, як би казав, границя поклала тільки 47-го року. Сталін зачинив. Сталін ту чинив границю. 47-го року. Сталін учинив. Перед того була, я би казав, Мадяр, Австро-Унгарія.
Бо мене інтересує, як народ то сприйняв, як то, бо чулому ж поклали границю, та декотріся навіть не вернули із другого боку. Не вернулися, котрого не було, як то було, бо то був чоловік один северний, Сталін, та поклав границю, прийшов той, поклав границю, то таке було, що лишулько потя перейшло. Таха. Розумієте, чоловіку не може було паніку перейти. То так десь колись нагадалося, то так пущало на пашапорт, те йшло. Але ото таке, що аж ви сте мали якусь роду, то й у нас, та запрошення від вас. Що ви сте запрошали, що такого та й такого мав, та хотів, аби йшли до мене. Чому, що таке було, що сім'ї ся розколювали, бо чоловік пішов Так. на заробітки, а він Йо. то не міг все вернути. І було і такого. Такі були многі люди, що, я б казав, пішли там. Або було у війні, що пішов у війну, та майбутнє се не вернув. У 44-го року, коли була війна, коли русські воювали з німцями, то було много такого, що пішли там, та одні, котрі пішли у Росію туди, глибоко, та й там се поженили. Одні умерли так у війні. А одні, котрі се поженили, сталося там. Та десь колись, аж був легінем, не оженився, та тоді прийшла картка через закордонного міністра та через того пробари, що було, то дозволяв Сталін, та там прийшла картка, та завертали його назад. Ти в Румунії, та прийшов, скільки году, 15-20 году. Ішов я з полону на запалення зима, повернув я до дівчини, гайдука наймала. Я гайдука мене ймала, та дуже побила. Через тебе, дівчиночко, пойду до могила. Та й украєм всім барану, а й восьму ягницю. Та на ото збудувало у суботі темницю. Подивлюся на ягницю, ягниця попова. Подивлюся на темницю, темниця готова. Та не врату товаришу, а в темниці гнете. Та не врату товаришу, дівчину любите. Ліпше було товаришу горами бродити, ліпше було товаришу гайдуку папати. А гайдуки не ажіть марука. Мене мати породила з тяженької мука. Ви кілька років прожили в Єдно? Я вам попродимо, 65-го года ми се побрали у 30 септембра. Того. Так що тепер на год будемо мати 50 років. Золоту свадьбу. Золоту свадьбу. Слухайте, як думаєте, що вам помогло кілька років красно прожити в Єдно? Знаєте, що прийшло? Маємо у суеті, як у добрі. Ага. Ну, але все одно, видите, не лишилися. Та де лишу такого красного гачок? Ну, а ви за що найбільше частуєте свою жону? За що? За що був, знаєте що, я вам кажу по правді, у хаті вона є, ото ще десь кладе наклад. Та що вона є наклад. Та при накладу добре в'ячинити. Але наклад вона держить. Таке, що докладати, все є мало, та ще. Шкурівна така. Та ще. Але не я було, але я вам кажу по правді, не щоб її судувати хвалив, але зле вчинила два. Старовицька бесіда, зле вчинила Ну, два. що робити, я всі дома чинила. Ага. Най вам мурянку тільки зніму, бо вас не вкусили. Ну, зрайся впала туди. Опа. Як Ну. усе, бо є за що. Ну, та та, так. всякої було у хижі, та Усякого. як істися мирили? Йой, укричалось ми та обернути, а поїсти сюди, їм робити сюди, туди, та й тільки. Ну, На серця не було. Я її не був. Ні, немає за що. Утіху Марія і Михайло Роговани знаходять у співанці, котра помагать їм пережити шеліякі негаразди, бо так жили їх мамка і нянько, котрі душу веселили у тяжкій роботі, співанку про жизнь, про сині гори, усипані шарами солоденьких вінниць. Позирайте, як красно низько вони вродили, аж галузкися до землі нахилили. Чи змінили би сте дашту у своєму житті? За що? Ні. Нема. Лиш нас візьмемо на це туди. Зміняла. Ви щасливі люди? Так, лише Ми щасливі за Бога. Що За Бог кого? дав. За другоні. Вірувати в одного Бога. Але за Бога І я сина, можу згадувати. та й котрий ти. за нас був розп'ятий, пролив кров свою на Христі, та лише його респектувати, та лише.
поважати. А чи може заспіваєте на конець щось таку співанку, Яку? якусь собі Ну, нагадаєте співай. в'єдно? Давно співала у нас так, каже, що як собі, каже, я нагадаю, як давно бувало, що ні танцю, ні весіля не переставало. Jem sa nabidovala, ne nažila. Božiške sme bidovali. Jaka kaže, ja kazala ona što na mež koržam pekla, nič ne zahnitov Korž ne zahnitov sa. sa. Ja kňa vzal, takam sama, ničo ne zmolov sa. Так ти що співала. Дуже файно. Якої їхало, такої Так і здибало. стрікала, йо, вона так У пекла. тому і щастя. Йо, так, Ага. так каже. На межимка коржа пекла, ніч не загнітився. Яка? Якам сама каже, так і не взяв, нічого не змолився. Люблять Анна і Михаил землю завтошто, вона штрикованням казковим, укрита красними чічками, травами причудної мінти. Вони такі красні, що коли рано крізь росу позираш на них, аж ти дих сперать. А не єдна чічка, це травичка, каже мені Анна, не повторяються, бо то сотворив не челядник, а Всевишній. Добре було, бо ми помало тручали. Всі годи зараз 50 життя помало пішло. І в біді, і в грозі, всяко, яке ми могли, бо ми не панували спершу. Яке ми могли. 3 дітей ми удовчили. Це радувався, коли се народив перша дітвак. Бо дівчина так любив щораз. Хоч була дівчина, але любив, та й тепер любить, та й усім любить. Хоч була дівчина, бо перша дівчина, так і ще дівчина, та хлопець лише. Але він був, у них любов страшна. Не був ніде, я була. Я любила, а у них. Так тяжко пробувати, а й обідувати. Хоч як газ давно має, не годин ніч мати. Хоч як газ давно має, а бідний май мало. Бідному хоч не бано, бо не встане рано. Як са бідний достав утпе, то так он са рушить. Полуденок роздобуде, а вечерю проспить. Стрітить газду на дорозі, дай газду курити. Газда каже, не гевелю, а й подьмо косити. А як газда каже, перший коса, а мете хотіте, тоді вам пойду косити, як буде дождіти. Тоді вам пойду косити, на кошу вам доста. А без моєї роботи вам не було хозна. Дівчата молоденькі, дайтеся любити, бо корела за границею буде вас душити. Аби мупила бляшку, то раз, прямо співала, успівала. Ходила Марусина, а в ліс по калину, а ходила та брудила 7 літ та й годину. Ой, що ти, Марусино, по лісово блудиш, та відав ти, Марусино, мого сина любиш. А якби м'яв не любила, тебе б не ходила. Із чужої країночки всю б пробила. Із суботи на недільку новина стала, як молода дівчиночка хлопця щалувала. Я його щалувала, та й мала кликати. Прийде Легінаку, що ти маю дати? Та він прийшов молоденький та став на порозі. Вона йому чару дала в пшеничному порозі. В одному розі я в порозі сухая калина, в другому розі я в порозі живая гадина. Як зачала гадиночка, та й за серце пити. Мусиш іти, Легінаку, стюрив ти минути. Ей, дай рудна мамко, шовковеньке плаття. Та мої діта проведе, мої рудні браття. А як прийшли мої браття, та стали у ганку. Аж тоді моробляєш, братчику Іванку. Ні, браття з коня упав, ні, браття впався. Лише браття у дівчини, чару називався. Ей, дай рудна мамко, шовкову хустину. Та мої діта проведе, мою Марусину. І прийшла Марусина, і моя їй казати, що щинила Марусина, можеш розчинити. А не гоннем Іванку, тепер розчинити. Мусиш іти, Легінаку, сиру землю гнати. А молодої Марусині віночок плетають, а молодого Іванка до гробу поховають. Давня приповідка говорить так, що чоловік має в кишені, того й другого понужає, тим понужає другого. Не може іншого дати лише то. А чоловік, яку має ідею, яку має мислю, того ні другого навчити. А щасливий той чоловік, який має мислю добру, або, як казав премудрий Соломон, ні другого навчити.
А лихого чоловіка буде, що дуренство, яке входить, що немає ніякого значення. Ніякого хосна. Це так є. Може, люди станеш, а десь може людьми станеш. Та от п'яниця з п'яницею стане, курва з курвою. Чужолод, значить чужолод. Злодій з злодієм. На бесіду. А люди, котрі що так, що люди, та стануть один з другим, та почнуть говорити, та стануть, та кажуть, ну, це все, щось є, можу щось добути. 1999 літі, та як тяжко пробувати на цьому бідному світі. Молодиці, як косиці, дівчата, як сонце, не давайте цілувати личко круз оконце. Леда біда поцілує, а й на землю плюне, леда біда не міркує, що личко коштує. І личко бой коштує каміння нового, ти не згоден заплатити. жалю великого. І жалю, каже, жалю, як темно маю. А куди тя просіяти потихом Дунаю? Я Дунаю рибку няю, я в криниці рака, не любеня файне душко, а ще не їдяк. Аж не любиш файна душко, любеня самого, та не люби попри мене тим бариша. Як я знаю, не любите тим бариша твого, та ж твого товариша любити не мною. Десь там над вершком зачали мерцати звізди, м'ятеньким літнім теплом укривать гори ніч. Пак я лоба вже йти домів, а я так прикипіла до сих людей, що мені се не хоче йти одних. Фукат свіжий вітер з полонини, мотилі трепочуть крилями, а пчоли збирають мед і спішать до своїх вуликів. Ніч усе більше тисне на день, а сонечко мече послідні лучики на нинішній день, аби рано вчасно знову в силу подарити людям прийдешній теплий день. І я собі думав, що заки на землі є такі люди, буде існувати світ.